Прошу сідати. Шановні колеги, в урочистому засіданні Верховної Ради України бере участь Президент України Володимир Олександрович Зеленський, народні депутати України першого та дев'ятого скликань, голови Верховної Ради України попередніх скликань, Президент України Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко, Петро Олексійович Порошенко, Прем'єр-міністр України Денис Анатолійович Шмигаль та члени Кабінету Міністрів України, керівники судової гілки влади, присутні посадові особи, яких Верховна Рада України обирає, призначає і надає згоду на призначення на посаду, голови обласних рад, Київський міський голова, президент Національної академії наук, предстоятелі церков і релігійних організацій України, представники громадських організацій, представники засобів масової інформації. В урочистому засіданні Верховної Ради України беруть участь високоповажні іноземні гості: Президент Сенату парламенту Чеської Республіки Мілош Вистрчіл, голова Національної ради федеральних зборів Швейцарської Конфедерації Андреас Ебі, парламентські делегації Австрійської Республіки, Азербайджанської Республіки, Сполученого Королівства Велика Британія та Північна Ірландія, Грузія, Естонської Республіки, Іорданського Королівства, Латвійської Республіки, Литовської Республіки, Федеративної Республіки Німеччина, Республіки Польща, Румунії, Словацької Республіки, Турецької Республіки, Французької Республіки, Чеської Республіки, делегації Європейського парламенту, Парламентської асамблеї НАТО, Світового конгресу українців, голови дипломатичних представництв іноземних держав та керівники представництв міжнародних організацій, акредитованих в Україні. Шановні колеги, урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 30-річчя прийняття Акту проголошення незалежності України оголошую відкритим. Героям слава! Дякую всім, хто бере сьогодні участь у урочистому засіданні Верховної Ради України. Саме тут 30 років тому був ухвалений акт проголошення незалежності України. Була створена незалежна демократична держава. Шановні колеги, я зараз запрошую до слова Президента України Володимира Олександровича Зеленського.
Дуже дякую. Шановні учасники, гості цього важливого урочистого засідання, пані та панове, за те, щоб ці слова стали реальністю, боролось багато поколінь українців. Сьогодні ми безліч разів скажемо ці слова, почуємо ці слова, але ніколи не втомимось від цих слів. З Днем Незалежності України! І з 30-ю річницею від її проголошення. Я вас всіх вітаю. Ця дата стала можливою завдяки депутатам першого скликання, які сьогодні присутні тут, в цій залі. Я думаю, що варто всім їм дуже щиро подякувати сьогодні. Дякуємо. Знаєте, особливо символічно, що зараз оплески їм, шановним, звучать від народних депутатів цього скликання, які 24 серпня 91-го року ще навіть не народились. Сьогодні я говорив про те, що в той день, важливий день для нашої держави, теплий день, відбулось відновлення незалежності України, відновлення державності України. І я підписав указ про відзначення Дня української державності і вношу на ваш розгляд проект закону, за яким він має бути вихідним днем. На мою думку, дуже важливо не лише відзначати появу державності, але й об'єднуватись для її збереження. Нашу велику українську сім'ю єднає родина державних символів України. Це 3 брати. Державний прапор України, державний герб і державний гімн. Вони пов'язані статтями Конституції України і пов'язані на рівні національної підсвідомості. Гімн України – це наша душа, мудрість наступним поколінням. Ми думали, що запанували у своїй сторонці, та сьомий рік поспіль ми кладемо душу і тіло за нашу свободу. 7 років поспіль ми це робимо. Бо забули, що ще далеко не всі вороженькі, як роса на сонці. Але ми не забули, якого ми роду. А отже, нам точно усміхнеться доля. А наша доля – це наш герб. Вона закарбована 1000 років тому на тризубі великого київського князя Володимира, що є і сучасним гербом України. Це простий шифр з 4 букв. Хтось його, напевно, не бачить, але хтось точно знає це. Це воля. Воля. Бо наша доля бути вільними. А наша воля – це наш український прапор. І це точно знають Краматорськ, Маріуполь, Слов'янськ, Лисичанськ та ще десятки звільнених від окупантів міст та сіл Донбасу. В інших містах, в інших містечках
також буде воля. Воля буде і в Криму, бо це наша доля. Доля незалежної України. Я знаю, що сьогодні у вас буде позачергове засідання, і ви будете розглядати питання великого державного герба. Його мав сьогодні представляти перший президент України Леонід Макарович Кравчук. Я хочу, щоб ми зараз його підтримали. Це дуже важливо. Підтримали першого президента України. Це його ідея, його мрія. Я гадаю, що він заслуговує на таку підтримку, на ваші оплески. Нехай буде здоровим. А така держава, як Україна, точно заслуговує на ще один символ. Дуже дякую. Вітаю ще раз. Слава Україні! Дякую. До слова запрошується Голова Верховної Ради України Дмитро Олександрович Разумков. Шановний пане Президенте, шановні депутати першого скликання, дякую вам і від себе, і від колег за все те, що було зроблено, щоб ми сьогодні могли святкувати 30 років незалежності. Шановні гості, шановні колеги, 30 років тому в залі Верховної Ради України був ухвалений акт проголошення незалежності нашої держави. Не в перший і не в останній раз український парламент продемонстрував, що у часи найбільших перетворень та випробувань він завжди з українським народом, завжди підтримує український народ та рухається з ним разом. Цей акт втілив прагнення мільйонів українців, які жили на своїй землі, але не мали власної держави. Через сотні років випробувань, війн, боротьби за право існувати ми пронесли мрію про власну державу. Вона ніколи не згасала та не зникала. Завжди знаходились ті, хто несли її по шляху нашої спільної історії. Нас намагалися перетворити на безправну територію. Нам намагалися довести, що нас не існує як народу і нації, що ми лише якась маленька частина чогось великого. І просто маємо з цим скоритися та змиритися. Ми не підкорилися і не змирилися. Зрештою, 24 серпня 1991 року історія розпорядилася по-своєму. Україна є незалежна і єдина. І сьогодні, 30 років по тому, попри неодноразові намагання зруйнувати та стерти нашу країну, ми можемо говорити, що український народ довів не лише своє право на існування і незалежність, але й спроможність захистити її та зберегти. Лише той, хто погано знає нашу історію, може говорити, що незалежність нам впала немов з неба, що вона дісталася нам майже безкоштовно. Це не так. Незалежність завжди коштує дорого. Як в житті будь-якої людини, так і в житті родини, а тим більше в житті держави. Дуже високу ціну сплачували наші предки за свободу. Таку саму високу ціну сьогодні продовжують сплачувати наші сучасники, віддаючи найцінніше, що є у кожної людини – власне життя. Справа в тому, що незалежність – це не те, що можна отримати у спадок або в якості подарунка і залишити собі назавжди. Незалежність не можна купити в супермаркеті або на фондовому ринку. Незалежність – це найвища привілея народу – право належати самому собі
і будувати майбутнє своєї країни за власними принципами і баченнями. Саме тому незалежність – це те, що ми маємо ретельно підтримувати, розвивати та зміцнювати кожний день, кожною нашою дією, кожним кроком на шляху до майбутнього. Ми з перших днів будували свою незалежну державу на декількох непорушних принципах. Незалежність для нас – це свобода. В Україні ніколи не приживалися і не приживуться соціальні і політичні порядки самодурства, авторитарного або диктаторського типу. Особиста та економічна свобода людини – це те, що ми цінуємо найбільше. Це те, що закарбовано в нашій свідомості, ще починаючи з часів козацтва та вільних міст з магдебурзьким правом. І держава в нашому розумінні існує саме для того, щоб захищати і зміцнювати права людей. Це те, чого ніяк не можуть зрозуміти наші вороги. Ми відрізняємось від них тим, що для нас головними є базиси демократії, верховенства права, принципів рівності та повага до свобод людини. Без поділу на національності, релігії, колір шкіри або соціальний статус. Незалежність для нас – це єдність. Ми сформувалися як унітарна держава, єдина і неподільна в своїй території. Ми проводимо послідовну політику децентралізації. Ми поважаємо специфіку і унікальність кожного регіону. Ми дбаємо про розвиток десятків національних культур, які існують на теренах нашої держави. Але держава у нас одна на всіх. Держава, яка покликана захищати різноманіття країни і одночасно охороняти та зміцнювати її цілісність. Саме тому ми ніколи не визнаємо окупацію Криму і так звані псевдодержавні утворення на сході нашої держави. І будемо відстоювати свою територіальну цілісність, навіть якщо нам доведеться це робити сам на сам. Я впевнений, з цих стін, де народився акт проголошення незалежності України, ніколи не вийде документ, який буде порушувати територіальну цілісність або здавати національні інтереси. Бо територіальна цілісність, унітарна форма держави, непорушність кордонів – це все ті базиси, які були закладені вами 30 років тому, коли створювалась незалежна Україна. Незалежність для нас – це демократія. І я зараз не говорю про чесні вільні вибори. Я зараз не говорю про вибір українського народу щодо руху у бік Європи, який є цивілізаційним вибором нашого суспільства. Я зараз говорю про буквальний переклад слова «демократія», тобто про право народу. Це означає, що саме український народ в кінцевому підсумку буде визначати, куди і як повинна рухатись країна. Український народ доводив це неодноразово. Нагадував політикам і можновладцям, що 5 стаття Конституції – це не просто текст на папері, а це закон, який буде виконуватись завжди, в незалежності від того, хоче цього влада або іноді не дуже. Так було, так є і так має бути. Я не втомлююсь повторювати, що закон повинен бути один для всіх і в стінах Верховної Ради України, і поза її межами, і в цій залі, і на вулицях наших міст. Давайте працювати так, щоб українському народу вкотре не довелося нам з вами нагадувати про цю прописну істину.
За 30 років Україна багато чого побачила. В світі, напевно, не знайдеться такої кількості держав, або небагато знайдеться держав, які пройшли випробування такої сили та таких масштабів в перші 3 десятиріччя своєї незалежності. Проте є загальне правило, яке діяло по відношенню до будь-яких подій в нашій історії. Україна просувалася вперед, коли політики і громада дотримувались принципів, що лежать в основі, в базисах нашої держави. І навпаки, коли вони відходили від цих принципів, країна втрачала та слабшала. Ми пам'ятаємо ті моменти нашої історії, коли політики забували про свободу і гідність. Пам'ятаємо, коли вони нехтували територіальною цілісністю задля досягнення своїх політичних цілей. Коли вони ладні були нацькувати один на одного людей з різних регіонів лише для того, щоб зміцнити так зване електоральне ядро. Пам'ятаю моменти, коли забували про владу народу, використовуючи ганебні принципи, відходячи від найменших правил моралі, і це призводило до катастрофічних наслідків. Ми пам'ятаємо і про те, коли влада забувала, чий мандат в них на руках і для кого вона повинна працювати. І влада повинна це завжди знати. А не так, як було вже в історії нашої держави, коли мандат народу використовували для власного збагачення. Але разом з тим ми пам'ятаємо і про живий ланцюг соборності, і про ухвалення Декларації про державний суверенітет, і прийняття акту проголошення незалежності, і народження Конституції України. Пам'ятаємо про воїнів Збройних сил України, про волонтерів, про добровольців, які з перших днів стали на захист нашої держави на початку війни. Пам'ятаємо про перемоги на Євробаченні, про вихід нашої збірної до чвертьфіналів чемпіонату світу та чемпіонату Європи. Ну і, звісно, пам'ятаємо про нещодавні наші перемоги на Олімпійських іграх. Пам'ятаємо і про ті закони, які конституційною більшістю ухвалювались в цьому залі. Здебільшого, в останній час вони були спрямовані для подолання пандемії і зменшення негативних наслідків для людей як в біологічному, так і в економічному плані. Україна просувалася вперед лише тоді, коли і громадяни, і влада безумовно цінували свободу людини, діяли як єдине ціле, незалежно від місця народження та політичних бачень. І саме це давало можливість просуватися країні вперед, досягати успіхів та перемог. Це, на мою думку, є головним уроком історії нашої незалежності. Уроком для влади, для суспільства, для кожного нас з вами. Уроком, який ми повинні добре вивчити та запам'ятати. Запам'ятати на пам'ять. А далі діяти так, щоб країна рухалась вперед, нарощуючи добробут своїх громадян, зміцнюючи державні інституції, вагу та значення у світі. Нам вже 30 років. Діти, які народилися в День Незалежності, в рік Незалежності, сьогодні достатньо дорослі люди. Вони здебільшого мають родини, мають роботу, освіту, мають якийсь життєвий досвід. Так само і країна. Вона, мабуть, вже позбавилась дитячої наївності, пройшла через великі випробування, чомусь навчилася на власних помилках та отримала досвід, іноді дуже гіркий.
але нам лише 30 років. Тому у нас багато чого попереду. І саме від нас з вами залежить, як швидко ми будемо розвиватися. Ми вже не діти, але ми молода країна і молода нація, яка будує власне майбутнє не без помилок та розчарувань, але з чіткою метою залишитись в цьому світі такими, якими ми є і якими ми хочемо бути. Ліна Костенко колись написала: «А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив». По ній пройшлися всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. В цьому вислові є велика, але, на жаль, гірка правда. Але хочеться побажати країні в день її народження поменше випробувань і проблем, яких на нашу долю випало і так чимало, і більше моментів єднання нації, як в цей день 30 років тому. З днем народження, країна! З Днем Незалежності! Слава Україні! Шановні колеги, до слова запрошується народний депутат України першого скликання, дипломат, надзвичайний повноважний посол України Володимир Петрович Крижанівський. Пане президенте, пане голово, пані і панове, я був одним з тих, хто 15 травня 1990 року прийшли під склепіння цього залу після перших майже демократичних виборів. Я не був бранцем таборів, я не був компартійним босом, більше того, я не був членом партії. Я був просто інженером-будівельником. Але я був одним з тих, хто відгукнулись на заклик. Якщо не ми, то хто? Про нас, мабуть, Шевченко сказав: ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Дехто говорить, що ми є батьками-засновниками цієї держави. Це не зовсім так. Це почалося ще за великих князів київських. Це почалося від Данила Галицького, від Любарта Гедеміновича, від Богдана Хмельницького. Це почалося від 4-го універсалу, який проголосив Українську республіку. Шановний пане президенте, я думаю, ви будете засмучені, і ваші гості також, що жодного з тих, хто проголосував 24 серпня, не буде на прийнятті на честь річниці. Але я думаю, почекайте, я думаю, що це хлопці і дівчата з вашого офісу вирішили послугуватися приказкою моєї мами: і без гриця вода освятиться. Я думаю, що це останній раз, коли вони щось роблять, не порадившись з вами. Я хочу сказати, що дехто говорить, що незалежність впала нам з неба. Оце вже зовсім не так. Коли ми чуємо заклик «Слава Україні!», ми завжди відгукуємося героям слава. Але це слава тим, хто спонукав нас проголосувати 24 серпня. Це слава козакам і селянам часів Хмельницького і Виговського. Це слава Миколі Кибальчичу, це слава Івану Мазепі, це слава Пилипу Орлику, це слава генерал-Хоружому, армії УНР Маркові Безручку, який в 20-му році рятував Варшаву. Це слава моєму батьку,
моїм братам, сестрі моїй, які разом з мільйонами людей боролись і збороли одне з двох страхіть того століття – нацизм. Це слава тим молодим чоловікам і жінкам, які в лісах Західної України боролись і безвісти гинули за незалежність України, за тим, щоб збороти інше страхіття того століття – сталінський режим. Тому тоді, в 91-му році, ми, 370 комуністів, фантастична монобільшість, і 80 націонал-демократично орієнтованих депутатів змогли домовлятися, доходити до консенсусу. Нам вдалося на 24 серпня 91-го року мати на 80% законодавство незалежної держави. І тому ми проголосували разом з комуністами тоді, 24 серпня, за незалежну Україну. Ми бачили різну Україну. Вони бачили незалежну комуністичну, ми бачили незалежну демократичну, але незалежну, а не новий союзний договір. Я хочу нагадати перші рядки нашої Конституції. Верховна Рада України від імені українського народу, людей всіх національностей. Запам'ятаємо, ми всі український народ, народ окремішний від народу російського. З діда-прадіда ми не бачили, не думали, що цар-батюшка хороший, а бояри погані. Ми, українці, вчора проголошували гетьмана, а через 3 дні ми пам'ятали тільки перших 4 літери. Геть. Отакий ми народ. Зовсім не похожий на народ російський. Нехай це пам'ятає оскаженілий пан агресор. Пане президенте, я з величезною повагою ставлюсь до 73%, які віддали вам голоси під час цих виборів. Вони плекали надію, що вам вдасться домовитись з цим паном з Кремля. Я впевнений, що і ви думали, що це буде так. Але не сталося, як гадалося. Вони в 91-му році відпустили нас без крові, тому що не було належної потуги. Барель нафти коштував $10. Зараз, озброєна до зубів, Росія марить побачити нас знову в своїх лабетах. Тому, пане президенте, будуємо міцну, незбориму українську армію. Продовжуємо далі реформи. Будуємо справжню Україну, яка потрібна цим людям. Тепер я би хотів звернутися до депутатів «Слуг народу». Я вам дещо вчив вас в Трускавці азам парламентаризму. Але я не сказав вам головного. Велика англійка Тетчер говорила, якщо ви стаєте керівником, ви попадаєте в рабство до своїх підлеглих. Тому пам'ятайте це, не вивищуйтесь над ними, бо це завжди закінчується авторитаризмом та диктатурою. Працюйте рабськи на благо цього народу. Депутати з недемократичної опозиції. Колись, в 97-му році, один з ваших керівників, я до ночі роз'яснював, для чого нам потрібна ця незалежність. Здається, він так не зрозумів це і до цього часу. Можете бути і будьте в опозиції до влади, але не в опозиції до свого народу. Демократи, опозиціонери, врешті-решт, не об'єднуйтесь в очікуванні розстрілу. Обнімітеся, брати мої, прошу вас, молю вас, благаю. І останнє. Я хочу звернутися до нашої молоді. Вони виросли, на щастя, нам вільними людьми. Тому голосуйте, ідіть у владу, будуйте нову
кращу Україну. Пам'ятайте, що головне для вас не бути байдужими, інакше байдужою буде ваша доля. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Володимир Петрович. До слова запрошується народний депутат України 9-го скликання, ровесниця незалежності нашої держави Коваль Ольга Володимирівна. Дорогі українці, панове президенти, представники духовенства, представники дипломатичного корпусу, шановні гості урочистого засідання. Для мене велика честь саме сьогодні мати слово як представнику молодого покоління політиків, що є ровесницею незалежності України. І я надзвичайно пишаюся цією можливістю. Наше покоління не знає будь-якого іншого стану, аніж бути незалежними. Зараз незалежність держави – це особиста свобода кожного з нас. Свобода віри, свобода мислення і свобода наших дій. Але відбиток історичних трагедій українського народу завжди впливатиме на кожного з нас, на наш вибір, наші можливості та наше майбутнє. Я добре пам'ятаю, коли історія українського народу вперше війшла в моє життя. Тоді мені, маленькій 5-річній дівчинці, бабуся розповіла про Голодомор. І мені, маленькій дитині, зовсім не було зрозуміло, як це так, коли в хаті немає навіть крихти хліба. І тоді я вперше дізналася, що наш народ намагалися зламати, наш народ намагалися підкорити тоталітарному режиму. Але ми незламні, коли йдеться про нашу свободу. Ми ніколи не здавалися. І навіть у найтяжчі хвилини ми всі знали, що ми переможемо. Можливо, за багато років, але зрештою так і сталося. З цією вірою київські гімназисти боролись під Крутами. Приречений радянським режимом Василь Стус писав: «В смерті обернуся до життя». Вони, Небесна Сотня і тисячі українців за віру в наше майбутнє стали ангелами незалежності України. Вони назавжди залишаться вартовими нашої свободи і нашої з вами совісті. Незалежність нам не подарована. Ми платили і досі платимо кожного дня та кожної хвилини. Ми хочемо жити, але наші сусіди хочуть бачити нас мертвими. Це лишає нам замало простору для компромісу. Цими словами уродженка Києва Голда Меїр оцінювала зовсім інші геополітичні реалії, але мимоволі вона визначила напрям дій України у боротьбі з російською агресією. Світ змінюється реактивно, формуючи все нові і нові виклики. І аби перемагати, ми всі повинні бути не тільки президентами, ми повинні бути ще й олімпійцями, робити все швидше і краще за інших. Як наш колега, олімпійський чемпіон Жан Беленюк. Незалежність – це стан, яким потрібно жити, відчувати як невід'ємну частинку своєї душі. Незалежність –
це перш за все відповідальність. Незалежність потрібно боронити і щоденно посилювати, щоб передати наступним поколінням заможну і сильну державу, в якій хочеться жити, в якій хочеться творити, вчитися, працювати, народжувати дітей. Ось це наше завдання. В цій залі присутні видатні українці, які проголошували нашу державність. Я дякую кожному з вас. Наша сила у єдності різних поколінь, у балансі життєвої мудрості і юного максималізму. Вперше в історії нашої країни до управління державою залучено таку кількість молоді. Створено умови для чесної конкуренції молодих і уже досвідчених політиків. Ми почали впливати на політичні процеси у нашій країні. І саме ми, покоління 30-річних, пишаємося приналежністю до своєї нації і хочемо жити у своїй країні. За ці роки всі ми виросли ціннісно, адже після кількох потужних революцій українці відчули силу змінювати хід історії, а отже, змінювати і власне життя. Суспільство завжди прагне змін, і зараз воно дало шанс молодому поколінню проявити себе. Це велика честь, а ще більша відповідальність. Ми орієнтуємося на європейські цінності щодо прав людини, гарантій її розвитку і її свобод. Наш виклик – це іти європейським курсом на заможну, захищену, безпечну країну. Наша мета – це сильна, успішна країна, в якій живуть освічені, здорові, мудрі, чесні люди, де панує верховенство права. І всі ми разом, я впевнена, збудуємо таку країну. Наш успіх стане успіхом і перемогою нашої рідної держави, нашої рідної неньки України. Слава Україні! Героям слава! Дякую. До слова запрошується генерал-майор Служби безпеки України з 2014 по 2020 рік, активна учасниця забезпечення безпеки держави у районі проведення АТО/ООС, міністр у справах ветеранів України Юлія Анатоліївна Лапутіна. Шановні колеги, єдине прохання – дотримуватись регламенту. Я розумію, що в нас урочисте засідання, але тим не менше. Пане Голово, пане Президенте, шановні учасники та гості урочистого зібрання, з Днем Незалежності України! Століття мрій, століття боротьби, століття страждань, болю, безнадії, сподівань. Але 91-й рік довів, що парламент, у якому були люди, які більшість своєї частини життя провели в умовах тоталітарного радянського режиму, приймають доленосні рішення. І мрії сотень поколінь українців здійснюються. Чому так сталося? Чому таке можливо? Тому що Україна у нас у всіх в серці, в крові, в душі, на генетичному рівні. Її не можна знищити. І шана велика вам за це. 24 серпня 1991 року – це також день народження мого батька. Я згадую цей день, коли ми з чорно-білого екрану телевізору побачили, що у нас народилася держава, і все родинне коло просто встало. І я таких емоцій не відчувала жодного разу до цього в житті. Мій батько сказав: мене не буде, я знав, коли народитися, але Україна буде завжди.
На жаль, з 30 років вже 8-й рік у нас іде війна, розв'язана Росією-агресором. І ми вже маємо в сучасній історії України загиблих за незалежність. Я пропоную вшанувати хвилиною мовчання всіх, хто поліг за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Дякую, прошу сідати. Я пам'ятаю ці дні в 2014 році. На капоті моєї бойової машини майорів український прапор. По дорозі ми зустрічали таких самих військових, які сиділи на БМПшках, танках, БТРах, і на них також у них майорів український прапор. Ми під'їжджали до блокпостів, віддавали хлопцям все, що у нас було, а місцеве населення приносило нам яблука, каву, чай. Це було таке, це не про їжу і не про продукти, це про єднання. І тоді ми були єдними, не дивлячись на те, що ще не було такого у нас сталого управління в військах, тому що ми знаємо, що відбувалося. Роки здійснювалися так, щоб наша армія була знищена. Але можна знищити військову техніку, можна її розпродати, але неможливо знищити дух воїна, який живе в кожному з українців. Волонтери, добровольці, військові зробили подвиг реальний. Вони звільнили значну частину нашої Донеччини і Луганщини, і я сподіваюся в нашу перемогу. Якими ми стали за ці роки? Ми стали міцнішими. Наша армія стала все одно сильнішою. У нас рівно служать дівчата і чоловіки. І це насправді не просто слова. Це про національну безпеку України. Тому що, отримуючи рівні можливості до служби, вони отримують рівні можливості до забезпечення безпеки країни. Я сподіваюся в нашу перемогу. Я сподіваюся, що наступні 30 років будуть роками успішної, незалежної, суверенної України. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується інтерн програми стажування молоді в Апараті Верховної Ради України, магістр Національної академії прокуратури, Національної академії державного управління при Президентові України Олені Сергіївні Чорній. Високоповажний пане Президенте, шановний пане Голово Верховної Ради України, народні депутати усіх скликань, члени уряду, судді, представники дипломатичного корпусу, високодостойні владики. Дорогі українці, люба моя Україно! Сьогодні ми святкуємо річницю відновлення твоєї незалежності. Їй вже 30, майже як мені. І всі ці роки є ті, хто досі ставить під сумнів твою незалежність. Мовляв, тебе вічно повчають іноземні друзі і недруги. Твої рішення залежать від персоналії і чергових запозичень. Та й мені кажуть, що я залежна. Від думки свого оточення, перспектив в кар'єрі і навіть свого мінливого дівчачого настрою. Ми не зважаємо, бо знаємо правду. 3 десятиліття – це солідний відтинок часу. Знаю, така значуща річниця багатьох з нас спонукала підбити підсумки прожитих років. І перед нашими очима знову пролетів калейдоскоп подій, що становлять особливий предмет гордості. Та змушена визнати, чимало спогадів гірчать нам дужче за полин. Бо незалежність – це не про ситий шлунок чи товстий гаманець. Це про право бути собою, плекати свою ідентичність, стояти на варті прав і свобод свого народу. Це відповідальність за власне життя і долю прийдешніх поколінь. Це можливість не бути попихачем у чужого пана, слухняним виконавцем його волі, скривдженим блукачем, без роду та племені. Усвідомлення незалежності не обмежується майорінням синьо-жовтих знамен, пишними промовами і велелюдними концертами.
Це накладає і низку обов'язків, які українська держава має навчитись належно виконувати. Казати тверде «так» і безапеляційне «ні», коли мова йде про національні інтереси. Будь-кому і за будь-яких обставин. Дивитись на питання мови та історії лише під українською оптикою. Стратегічно мислити і складати довгострокові плани розвитку не для того, аби вони лежали на полицях. Засвоїти, що лише той, хто невідпорно захищається, може розраховувати на перемогу. Рідна моя країна, сильна і незалежна. Ми знаємо правду, і вона полягає у тому, що ми залежні в любові одне до одного. І тільки разом ми по-справжньому вільні. Я хочу, щоб ти знала, я пишаюсь тобою і готова повсякчас захищати твої інтереси, бо це майбутнє українського народу, моє майбутнє. Голова йде обертом від обсягу роботи, який на нас чекає попереду. Але я переконана, що успіху досягають сміливці і стратеги. І нам найбільше пасує один з рядків роману Ліни Костенко. Ми воїни, не ледарі, нележні, і наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те. Щиро дякую. Слава Україні! Героям слава! До слова запрошується народний депутат України, кандидат історичних наук, заступниця Голови Верховної Ради України Олена Костянтинівна Кондратюк. Шановний пане президенте, пани президенти, пане Голово Верховної Ради, святіші отці, представники дипломатичних місій, почесні гості, шановне товариство. Розумію, що я виступаю сьогодні на цьому урочистому і історичному вже засіданні останньої, тому насамперед хочу поділитися почутим і побаченим своїми відчуттями гордості і надії. Гордості за те, що ми змогли об'єднати у цій сесійній залі, у залі Верховної Ради України, батьків, засновників сучасної незалежності, з молодим поколінням, з дітьми, з прекрасними дітьми, які занесли сюди прапор незалежності, з тими, хто народився вже дійсно в суверенній Україні і на яких ми покладаємо славу нашої батьківщини у майбутньому. Ми дійсно з вами є свідками унікального моменту. Повторю ще раз за моїми попередніми виступаючими, що 30 років тому саме тут, у залі Верховної Ради України, проголошувалась незалежність. Тут приймалась Конституція і затверджені головні державні символи нашої країни – прапор, тризуб і гімн. Я знаю, що саме у цій залі конституційної проєвропейської більшості українські депутати проголосують вступ України до Європейського Союзу і до НАТО. Бо ми, українці, великий європейський народ. Ми, українці, надто дорого заплатили за свою незалежність. І ми, українці, зробимо все, щоб повернути вкрадені ворогом землі з тим, щоб примножити щастя і велич українського народу. Повторюючи за Оленою Телігою, видатною українською поетесою, розстріляною у Бабиному Яру під час німецької окупації Києва, я вірю, що міцні держави стоять на внутрішній єдності та силі народу. В ім'я пам'яті мільйонів українців, які поклали свої голови в боротьбі за омріяну українську державу, ми маємо подбати про нашу єдність, нашу відповідальність та нашу чесність. Чесність перед самим собою і перед людьми. І не відкладати на завтра рішення, які вже сьогодні можуть мати і мають зробити життя громадян нашої країни кращим. Розбудовуючи нашу країну, ми маємо дивитись вперед, до мрії і до завтрашнього дня. Ми маємо підтримувати один одного і припинити дивитись назад, вишукуючи образи роз'єднання. Саме до єдності навколо спільних цінностей я закликаю об'єднуватися сьогодні нам всім. Рівність прав і можливостей чоловіків і жінок, свобода слова, демократія, народовладдя і парламентаризм.
Українці з молоком матері отримують гідність, силу і жагу до волі, до свободи і до справедливості. Саме тому ми маємо подбати, щоб права і свободи кожної людини, рівні можливості для самореалізації кожного і кожної стали такими ж символами нашої держави, як наш прапор, наш гімн і наш герб. Я вірю, що ми будуємо країну, де статус державної мови не піддається сумніву, а влада має подавати приклад поваги до української мови. Бо без власної мови і сучасної культури неможливо побудувати сильну і самодостатню державу. Наша гордість, наша сильна, безстрашна армія, яка захистить Україну і показує приклад справжнього героїзму. Це добровольці і волонтери, професійні військові, чоловіки і жінки, безвусі юнаки і міцні чоловіки, які вже тримали на руках внуків перед тим, як зі зброєю в руках зупинити загарбників. Наша армія стала основою незалежності, а нашою міццю повинна стати економіка. Бо сучасне успішне суспільство вже не будується лише за кордонами. Боротьба йде за людей, за їх розум і свідомість, за таланти, за сенси, за смисли і міцні спільноти. А тому ми маємо приймати закони в інтересах українців. Ми маємо нарешті дозволити нашим талантам розвиватись в Україні. І дійсно, серед нас є Жан Беленюк, олімпійський чемпіон. І це приклад для натхнення. Так само є серед нас Яна Зінкевич, Сергій Соболєв, Іван Заєць, Дмитро Павличко, Юлія Лапутіна, Роман Костенко, Андрій Шараськін, Мустафа Джемільов. І ми гідні найбільших перемог. Огидна річ – наша терплячість, наша звичка відмовити і відмовляти собі у всьому. Так, все може відмовитися від нас. Геніальні слова Ліни Костенко, як ніколи, актуальні в епоху динамічних у світі змін, так само і змін в Україні. Терплячість до імітації в усьому починається від ухвалень рішень тут, в парламенті теж. Боротьби з корупцією, завершуючи цілими гілками влади, коштує нам дуже і дуже дорого, роками втрачених можливостей. Імітація – це ворог якісних змін, на які заслуговують українці. Змін, які виборювалися на майданах і зараз відстоюються в окопах на Сході. І насамкінець я би хотіла закликати всіх усвідомити величезну цінність довіри. Довіри один до одного, довіри в суспільстві, довіри до державних інституцій, якої нам також, як ніколи, бракує. І не треба весь час жалітися, нам треба просто братися за справу і відновлювати цю довіру. Власним прикладом, новим етичним кодексом, реальними добрими справами, відкритістю та прозорістю, близькістю до людей та до їх реальних потреб. Формування довіри в суспільстві має, на мою думку, стати головним завданням для всіх органів та гілок влади на наступні десятиріччя незалежності, бо відсутність довіри роз'їдає, розколює, підважує нашу свободу і незалежність. Ніхто не казав, звичайно, що буде просто. Блаженніший Любомир Гузар говорив: «Любов до України – це прекрасний слоган. Можна говорити палкі слова про любов до України, це ні до чого не зобов'язує. А любити треба українців, жителів цієї країни. Це і є любов до України». Тому, святкуючи сьогодні в цьому залі, дозвольте мені від імені усіх, хто живе Україною, хто цінує нашу незалежність, подякувати усім українцям і друзям України у всьому світі. Нашим дивовижно працьовитим людям з мозолями на долонях і айтішникам, які часто не можуть пояснити, чим вони займаються, але досягають прекрасних результатів. Вчителям, які закладають любов до України з першої літери. Лікарям, на плечі яких випали неймовірні випробування. І отцям різних конфесій, які щодня моляться за Україну. І всім нам побажати єдності і перемоги. Перемоги добра. Перемоги України. Слава Україні! Героям слава! Дякую, Олена Костянтинівна. Шановні колеги, після завершення
урочистого засідання я хотів би всіх нагадати та запросити на фотографування спільне, яке відбудеться на ганку Верховної Ради України. А зараз ще раз вас вітаю всіх зі святом, бажаю здоров'я, успіхів, наснаги і перемог. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди 30-річчя прийняття Акту проголошення незалежності України оголошується закритим. Дымма сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп бақаларны тұтқан. Көзлерімні жойғаныммен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқан. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кібі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ерттыларда. Сачақланды дудақлар, көкте ұчқан рухлар, қабыр ташлары, омызыма қона, еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім, юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні, көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны, уфатып мен сілдім ерті хлебіме. Сырықта кемекті бірден жанланды, бегерлешті чықмыш ері қалбіме. Айды кеттік деген сеслер чалынды. Эйран олды дымма сағыр құлағым. Атеш яна дерсін дүл-дүл ялыны. Эйран олып,
också skama do prachu. Імітують заходження на бойовий курс. Зараз вертольоти підійдуть до розрахованих місць висадки та здійснять десантування сил безпарашутним способом. Давайте поспостерігаємо за цим дійством. Для виконання безпарашутного способу десантування необхідна спеціальна підготовка військовослужбовців. Такий спосіб десантування забезпечується комплектом бортового обладнання «Адаптер М1», за допомогою якого можливо здійснювати десантування в один або декілька потоків. При цьому забезпечується одночасний спуск до 2 осіб на кожному канаті. Застосування цього обладнання під час десантування є найбільш ефективним на місцевості, рельєф якої не дозволяє посадку вертольота. Під час надзвичайних ситуацій або висадки на обмеженій ділянці, такій як дах будівлі чи частково замінована територія. А зараз вашій увазі висадка десанту морським способом. Вона здійснюється швидкісними катерами «Віллард». Десант з плавзасобів своїми діями проводить підтримку передового загону з метою подальшого нарощування сил та розвитку успіху операції. На воді ви бачите 4 таких катери, що у визначений час повернули з виходом на бойовий курс, підійшли до берега та демонструють висадку морського десанту зі складу одного з бойових підрозділів морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. З метою подальшого нарощування сил на визначеному плацдармі для успішного виконання поставленого завдання десантним катером Військово-морських сил Збройних сил України «Сватове» здійснилась імітаційна висадка головних сил морського десанту для підтримання передових підрозділів. На першому етапі з катера на воду десантувався бронетранспортер БТР-80. Загерметизована бойова машина на плаву зараз підійде до берега та на другому етапі здійснить десантування підрозділу морської піхоти. Командує підрозділом морської піхоти майстер-сержант Дмитро Наврось. Морські піхотинці зараз ведуть бойові дії для забезпечення розвитку успіху передового загону, закріплення на захопленій ділянці та для подальшого її утримання.
Шановні друзі, морська піхота Військово-морських сил Збройних сил України – це рід військ у складі Військово-морських Збройних сил України, що являє собою передові з'єднання сил висадки і призначена для дій у складі тактичних і оперативно-тактичних десантів, а також оборони пунктів базування, островів, ділянок узбережжя, портів, аеродромів та інших важливих об'єктів. Зараз вашій увазі пропонується перегляд демонстраційного епізоду надання допомоги аварійному катеру з десантуванням рятувальної парашутно-десантної групи морської авіаційної бригади Військово-морських сил Збройних сил України. Зараз ви бачили, як десантний катер «Сватове» виставленням димової завіси імітує аварійне пошкодження і стопорить свій хід. Виникає пожежа у трюмному відсіку. Екіпажу не вдається ліквідувати пожежу самотужки. Він потребує евакуації. І саме зараз до місця події прибуває рятувальний катер UMS-600, що забезпечує пошук постраждалих навколо десантного катеру та здійснює рятування членів екіпажу, що знаходиться у воді. До проведення аварійно-рятувальної операції залучаються пожежно-рятувальні підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В момент підходу рятувального катеру до найближчої безпечної відстані до потерпілого з борту плавзасобу приводняються два рятівники у спеціальних засобах, які підпливають до потерпілого та за допомогою рятувальних засобів здійснюють його підняття на борт катера. Шановні друзі, у цей час пожежний катер UMS-1000 підходить до аварійного катера. Він займає вихідне положення та починає гасіння пожежі на борту умовно ушкодженого десантного катера «Сватове». Пожежа гаситься за допомогою двох лафетних пожежних стволів, стаціонарно встановлених на пожежному катері. Завдяки потужному насосу катер може гасити пожежу на відстані до 100 метрів. Керівником гасіння пожежі здійснюється координація дій залучених сил і засобів. Ведеться облік постраждалих та врятованих. Організовується проведення пошукових, аварійно-рятувальних та інших невідкладних робіт. У цей час до місця висадки підійшли два вертольоти Мі-8. Ви бачите, як десантується рятувальна парашутно-десантна група у складі 3 осіб, які здійснюють рятування постраждалих на воді. На групу покладаються завдання щодо пошуку і порятунку людей, які зазнали лиха. Група працює в різних географічних умовах, вдень та вночі, в будь-яких метеорологічних умовах, як на суші, так і на водній поверхні. До складу групи входять фахівці, які мають навички з парашутно-десантної, легководолазної, гірської та медичної підготовки. Рятувальна парашутно-десантна група існує у складі морської авіаційної бригади з дня її створення.
Рятувальна парашутно-десантна група бригади постійно залучається до проведення навчань, у тому числі і до міжнародних, таких як «Сібриз». Окрім того, ця група виконувала завдання за призначенням під час проведення антипіратської операції НАТО «Океанський щит» у складі екіпажу флагмана Військово-морських сил Збройних сил України фрегата «Гетьман Сагайдачний». Особовий склад групи неодноразово брав участь у випробуваннях парашутно-десантної техніки та спеціального спорядження. Командир групи – учасник бойових дій майор Максим Неутолімов. Після приводнення група здійснює пошук та рятування постраждалого, надає йому першу невідкладну допомогу та узгоджує дії з іншими рятувальними засобами щодо доставки потерпілого до пункту, де можливе надання кваліфікованої медичної допомоги. Практичне застосування парашутно-десантної рятувальної групи здійснюється у випадку необхідності швидкого та мобільного проведення аварійної рятувальної операції, коли рахунок іде на лічені хвилини, а інші засоби порятунку або неможливо застосувати, або вони не забезпечать необхідної швидкості рятувальної операції. Щоб виконувати завдання за призначенням у повному обсязі, майбутньому парашутисту-рятувальнику потрібно пройти курс парашутно-десантної підготовки та виконати не менше 120 стрибків з парашутом за програмою, після засвоєння якої особовий склад допускається до виконання парашутного десантування вдень та вночі на різні поверхні з вантажним контейнером, в якому перебуває рятувальне майно та спорядження для надання допомоги, з різних видів повітряних суден з парашутною системою типу «Крило» та безпарашутного десантування з вертольоту на воду зі спеціальним спорядженням, евакуації з вертольоту за допомогою спускових пристроїв. Додатково, кожний морський авіаційний рятувальник проходить водолазну підготовку у школі водолазів, де його навчають користуванню водолазним спорядженням та надавати допомогу під водою та на водній поверхні. Декілька разів на рік на тренуваннях та зборах з гірської підготовки особовий склад вдосконалює навички щодо пересування, виживання, евакуації та надання медичної допомоги потерпілим у гірській місцевості. Під час російської агресії та окупації Криму найкращі фахівці не зрадили присязі українському народові, продовжуючи виконання бойових завдань в районах проведення АТО та операції Об'єднаних сил. Та по теперішній час вони передають досвід майбутнім фахівцям. Морські авіаційні рятувальники цілодобово несуть чергування з пошуково-рятувального забезпечення на півдні України та в акваторіях Чорного та Азовського морів. Шановні друзі, і завершальним епізодом урочистостей на річці Дніпро є проходження суден державної установи «Держгідрографія» і яхт яхт-клубів міста Київ.
Участь у заході від Державної служби морського та річкового транспорту України беруть працівники Верхньодніпровського міжрегіонального управління Володимир Тимченко та Олена Нікітенко, які професійно організовують свою роботу щодо забезпечення державної політики із забезпечення безпеки судноплавства на річковому транспорті, а також маломірних суден та баз для їхньої стоянки. Шановні гості, саме зараз до трибуни наближаються судна філії державної установи «Держгідрографія», Дніпровський район Держгідрографії, обстановочний 1 та шляховий 151, які призначені для виставлення, зняття та обслуговування засобів навігаційної обстановки, світлосигнальної апаратури, буїв та берегових знаків на річці Дніпро та водосховищах від державного кордону з Республікою Білорусь до гирла Дніпра. Основними завданнями гідрографічного забезпечення є виконання міжнародних зобов'язань України з надання гідрографічних і навігаційних послуг для забезпечення безпеки судноплавства у морському регіоні та на внутрішніх водних шляхах України. Встановлення засобів навігаційного обладнання, яких потребує інтенсивність руху суден і ступінь небезпеки. Також до їхнього завдання входить забезпечення інформацією про роботу і стан засобів навігаційного обладнання, виявлення небезпеки, збір і накопичення гідрографічних даних, розповсюдження і підтримка на сучасному рівні усієї навігаційно-гідрографічної інформації. А урочисте проходження завершують яхти з яхт-клубів міста Києва. На чолі вітрильних човнів голова Київської міської вітрильної федерації Олександр Стешенко, учасник та призер всеукраїнських та міжнародних змагань, срібний призер чемпіонату Європи у класі Л-30. У кільватерному строю вітрильних яхт знаходяться яхти яхт-клубу Київського палацу дітей та юнацтва. Директорка Оксана Добровольська. Ви бачите, як з борту яхт «Мадонна» та «Еол» вас вітають юнаки та дівчата вітрильної секції Київського палацу дітей та юнацтва. Капітани яхт «Мадонна» та «Еол» Олександр Пшеголінський та Євген Рудоміно-Досяцький є вихованцями Київського палацу дітей та юнацтва 60-х років. Майстри спорту, які передають досвід майбутнім чемпіонам вітрильних регат, які, ми впевнені, з гордістю представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях та здійматимуть над головою синьо-жовтий стяг нашої держави. Також акваторією столиці України вітрилять представники спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Юрія Даценка. На крейсерських човнах групу представляє досвідчене покоління вихованців школи, чемпіони та призери всеукраїнських та міжнародних змагань. Групу олімпійських яхт класу 470 очолює заслужений тренер України Дмитро Цалік, який підготував не одне покоління видатних олімпійців країни. Вихованці школи здобули 2 срібні олімпійські медалі.
Легенда світового вітрильництва киянин, триразовий олімпійський чемпіон Віктор Манкін передав українцям олімпійський прапор, який в роки незалежності з гідністю тримають багаторазові чемпіони Європи та світу. Бронзові призери Олімпійських ігор в Аталанті та Сіднеї Руслана Таран та Олена Пахольчик. На Олімпіаді в Афінах Руслана Таран, Ганна Калініна та Світлана Матеушева у класі яхт-інглінг вибороли срібло. Також зі срібними нагородами в Україну повернувся екіпаж Родіона Луки та Георгія Леончука. Чемпіони Олімпійських ігор в Аталанті Євген Брославець та Ігор Матвієнко наразі передають свою майстерність наступним поколінням українських спортсменів. Наш земляк Віктор Коваленко є найвидатнішим тренером з вітрильного спорту у світі. У його особистій скарбниці 15 олімпійських медалей різного гатунку. Зріле покоління яхтсменів, чемпіони та призери чемпіонату України з вітрильного спорту серед крейсерських яхт Ніна, Каріна, Лора та Лев. Також у вітрильній флотилії беруть участь екіпажі Національного авіаційного університету «Полонез» та «Еос», які відкривають та замикають крейсерські вітрильники. Шановні кияни та гості міста, проведення урочистого заходу відбулось завдяки ефективній та злагодженій роботі представників Збройних сил України, Державної прикордонної служби України, Національної поліції України, Державної служби надзвичайних ситуацій України, Державної служби морського та річкового транспорту України і установ міста Києва. Керівник, командувач підготовки командування Військово-морських сил Збройних сил України, капітан першого рангу Сергій Пасічник. Окремо висловлюємо